який був замордований, пам'ятаємо, 1921 року. Це треба дуже сильно це пам'ятати і більше ніколи не забувати. Отже, Щедрик від Миколи Леонтовича. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала на собі щебета ти, господаря, викликати. Вийди, прийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ялечки народились. Була на товару весь хороший, уж будеш мати дірку в гроші. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова. Щедри, щедри, щедрівочка, прийде тіла, ластівочка. Щедри, щедри, щедрівочка, прийде тіла, ластівочка. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблички народились. У тебе товару без корошу, будеш будеш мати вірку грошей. У тебе товару без корошу, будеш будеш мати вірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрі, щедрі, щедрівочка, прийде тіла, ластівочка. Щедрі, щедрі, щедрівочка, прийде тіла, ластівочка. Let's go.